Продовжується робота по благоустрою центрального міського пляжу. Сьогодні хотів би подякувати небайдужим підприємцям, які підключилися. Особисто просив підключитися до реконструкції нашого центрального пляжу. Сьогодні підприємці завозять річковий пісок, ми його возимо з Черкас. Розширяється зона відпочинку пляжу, зокрема ми розширяємо її завезенням піску. Сьогодні буде завезено близько 300 тонн піску на центральний пляж. До кінця місяця будуть встановлені нові елементи, це роздягальні, це шлагбаум, це грибки, це лавки, це освітлення. Буде зроблена тротуарна доріжка і ми в перспективі плануємо розширяти наш центральний пляж для відпочинку наших містян. Висаджені квіти будуть і вже висаджені, і алея сакур, і багато-багато чого іншого. Я